Сергей Валерьевич, можно? Да. Нужно. Поехали. Друзі, вітаємо! Міжнародний фестиваль-конкурс мистецтв і талантів «Золотий апельсин». Згадаю вас, апельсин. Вітаю вас, друзі! І я запрошую найкрутіший склад жюрі. Увага, оплески! Паунштейну Денис! Багаторазовий чемпіон України, президент Чернівецької сучасної хореографії, викладач Харківської державної академії культури, кафедри сучасної балетної хореографії. Оплески! Домаскіна Олена! Вчитель-методист вищої категорії, керівник Бердянського педагогічного об'єднання вчителів музичного мистецтва, відмінник освіти, концертуючий піаніст, керівник хормейстра дитячого музичного хору, керівник вокально-інструментального ансамблю «Голосні дзвіночки», професійний член журі міжнародних вокальних та інструментальних конкурсів та фестивалів. Оплески пані Олені! Оплески Євсієнко Олені, директорці міжнародних фестивалів, і зірковача суперзірки «Екзамію», «Золотий апельсин», професійно члени журі. Оплески! Оплески! Ганна Лазарєва! Лауреатка міжнародних суперзірок конкурсів виконавців та балетмейстрів, член Національної хореографічної спілки України. Оплески Ганна Лазарєва! І також заслужена діячка естрадного мистецтва України, директорка фестивального центру «Геосуперстар» Оксана Черкес! Не волнуйтесь и покажите тот максимум, на который вы способны. Круто! Оплески, оплески! Так, поняла, да? Бажаємо щастя, натхнення і творчих перемог. Клас! Пані Олена, що бажаєте конкурсантам? Харизми, настроєння і виступити на всі 100. Круто! Що, пані Олена, що бачите, три Олени, як підбирали, старалися. Що ви бажаєте нашим конкурсантам? Бажаю вам удачі. Супер! А я бажаю, що ви вдалися до вас настрою сьогодні. Апельсиновий, оплески журі! І ми проведемо вас на ваші робочі місця, будь ласочка. Ще оплески. Журі, не працювати. Ну що, конкурсанти, готові? Не переживайте, сьогодні буде все дуже добре, все буде гаряче. Все буде апельсиново. І так,